Вітаю усіх глядачів та глядачок Суспільного, з вами «Рефрен» – програма про мистецтво і тих, хто його творить. Сучасний китайський художник та письменник Фен Цзидзай сказав якось, люди мистецтва прагнуть перетворити миттєвості на вічність. Тож, якими побачать наші нащадки цікаві часи, у які ми зараз живемо, пропоную дізнатися просто зараз. Сьогодні говоритимемо про хореографію, літературу та музику. Ну, а в гості ми запросили солістку Запорізької філармонії Тетяну Лаврик. Тож, будьте певні, буде що подивитися і послухати. Поїхали! Скажімо чесно, реалізованого письменника, який видає свої книги, ми звикли собі уявляти як людину досить дорослу. А от харківський письменник Микита Лукаш доводить геть стереотипи. У свої 14 років він вже встиг надрукувати першу книгу «Мішечок. Історії мішковинки», із презентацією якої прибув до Запоріжжя. Книгу вже можна почитати у бібліотеці «Юний читач», а от про що вона, наші кореспонденти дізнавалися у самого автора. До Запоріжжя завітав юний письменник із Харкова Микита Лукаш, автор книжки для дітей «Мішечок історії мішковинки». Зустріч із ним відбулась у Запорізькій обласній бібліотеці для дітей «Юний читач» у рамках тижня для маленьких книголюбів. За словами працівників бібліотеки, вони зацікавились спочатку книжкою, а потім здивовано дізнались, що її автору на момент написання було 14 років. Як це не дивно, Микита не хотів спочатку показувати свій твір, він його писав, як кажуть, у стіл. Так, він чомусь вважав, що він такий несерйозний, якийсь такий, ну, простий, але у школі молодого письменника, яка була у Харкові, його дуже високо оцінили викладачі цієї школи, і саме це їх ідеєю було видати цю книжку. Микита розповідає, його книга для дітей від 6 років. За жанром це не казки, а роман у новелах. У кожній розповіді є свій такий меседж, така головна думка. А взагалі увесь концепт моєї книги є тим, що дитинство – це, так би мовити, дуже така золота пора в житті людини. Так би я стараюсь показати в цій книзі всі її прелісті. Головний персонаж Мішковинка – це маленька і дуже розумна дівчинка, що віддає перевагу книгам замість гаджетів, любить дізнаватися щось нове, вирішувати складні питання. Крім неї, у Мішечку історії є багато інших персонажів. В книзі 7 історій таких дуже і повчальних, і веселих. І в книзі розповідається також про відомих людей, таких як Моцарт і Сальєрі, Стів Джобс і Ісаак Ньютон, Коко Шанель. І причому дуже хорошою, адаптованою для дітей молодшого шкільного віку мовою. Наразі Микита планує написати продовження книги та активно розвивати свою письменницьку діяльність. Сьогодні в гості до програми «Рефрен» завітали Тетяна Лаврик, солістка-вокалістка Запорізької державної філармонії. Вітаю вас, Тетяно. Добрий день. Ну, зайдемо здалеку. Якщо б не музика, чим би ви займалися? Можна спочатку поздороватися, да, з усіма? Да, добрий день. Денис, добрий день, дорогі зрителі. Очень приятно знаходитися здесь в студії. Спасибо за приглашення. Вы знаете, наверное, я бы занималась спортом, потому что с детства я занималась разными видами спорта, и если бы не музыка, скорее всего, стала бы спортсменкой. А каким самым? Я занималась футболом в женской футбольной команде, была нападающей, занималась баскетболом, настольным теннисом и легкой атлетикой. Профессионально занималась у нас в манеже. І все ж таки, коли ви вперше почули оплески після вашого виступу? Пою я з дитинства. В возрасте 3 років, коли мої батьки їхали зі мною в автобусі, я вийшла з сидіння автобуса, стала посреди і запела дуже громко на весь автобус. Мені зааплодували люди, і мої батьки одразу ж віддали мене в хор, дитячий хор. Він називався «Ехо». Я там пела с 3 до 6 лет, а с 6 лет уже пошла в детский хор «Чайка»,
Это был огромный ансамбль, там были танцоры, хор и ансамбль инструменталистов, человек 300 где-то состава. И я пела там 6 лет, и где-то с 9 лет стала солисткой этого замечательного коллектива, и много лет там пропела. Ну, от багато хто, в принципі, має здібності для творчості, але от не наважується зробити крок, пов'язати з цим своє життя. А як ви вирішили, що це от буде вашою професією саме? Ви знаєте, це як-то конкретного рішення у мене не було. Мене просто завжди супроводжувала музика, пела завжди і везде, тому я даже не знаю конкретно, какой шаг. Тобто, я просто находилась в этой среде. Тобто якоїсь точки немає? Бабушка моя хорошо пела, она меня везде за собой водила. Показывала, как это весело, как музыка может творить чудеса, как она поднимает настроение, как она дарит нам различные эмоции, чувства. И, в принципе, я думаю, что это важный шаг, который сопутствует музыканту, вот это вот чувствование музыки, ради которого хочется повторять это снова и снова. Поэтому конкретной отправной точки такой не было, я просто вот в этой струе всегда. А ви виконуєте і класичні твори, і джазові, і естрадні. Ну, все це музика із різною енергетикою. От що вам найбільше до душі? Этот вопрос для меня сложный, потому что больше как актер я, наверное, перевоплощаюсь, исходя из того, в какой в данной ситуации я нахожусь в музыкальной среде. Да? Классика — это просто... Во-первых, это определенный уровень профессионализма. Классика — это незыблемая база, которая, ну, уже много веков с нами. И, в принципе, когда поешь классику, переживаешь очень много разных эмоций. Народное творчество — это, конечно же, это наше, это всегда вот аж мурашки бегут, когда вот исполняешь украинские песни. Эстрада — это тоже, это настроение, это иногда... Ну, а джаз — это... Джаз — это импровизация, это всегда интересно, это что-то новенькое. Ты не знаешь, куда тебя заведет. Ви розповідали, що народні пісні у вашому виконанні у різних країнах світу навіть чули, так? Да, у мене замечательні були поїздки в Турцію, в Грецію і в Португалію з колективом «Славутич». Спасибо їм большое, вони подарили мені незабуваємо впечатлення. Ми виступали і дарили своє творчество, как бы представляя нашу страну, Україну. И вообще дух вот этот вот, народные костюмы, наш язык, когда ты находишься за границей, это начинает, ну, это начинаешь чувствовать совершенно по-иному это все. А які були відчуття, зал, як сприймає українську мову, українську пісню? Очень тепло. Очень тепло, аплодисменты, очень много наших там. Конечно же, очень тепло. А от яка пісня на даний момент улюблена? Ну, лично моя, о чем ты не прийшов, як місяць зійшов. А вдома співаєте чи на роботі вистачає цього? А дома пою обязательно, правда, діти іноді говорять: "Мамочка, пожалуйста, поиграй со мной". Мне всегда хочется. Я как делаю? Я немножко так хитрю, начинаю с ними играть в какие-то песенки тоже, потому что, ну, не могу, но мне хочется петь. Я начинаю выдумывать, сразу фантазировать, какую бы такую игру придумать, чтобы там можно было это пропеть. И они включаются, тоже музыкальные, так что... А колыскови співали, співаете? Да, да, я очень люблю колыбельную Умки и... «Спи, моя радость, усни» і просто сочиняю на ходу. І ще трохи давайте про родину.
Ваш чоловік, він також музикант, він працює з Арсеном Мірзаяном, правильно? Да. Ви часто взагалі зустрічаєтесь? У нього ж, мабуть, щільний гастрольний графік, ви також на роботі. Буває дуже рідко. Буває, якщо у Арсена часто тур, і, звісно, як уїде, так місяця два ми не бачимося. Це ж хорошо, що у нього є така можливість творчески розвиватися, рости, виступати. Вони були на Євровиденні, це замечательний опыт. Ми, звісно, за, ми допомагаємо. Ну, звісно, жертвуємо нашим часом, але це все во ім'я іскусства. А який спільний проєкт із ним пробували робити? Да, у нас є совместний проєкт. У мене Славік грає не тільки на роялі, він ще грає на гітарі. І ми з ним робили такі кавер-проєкти, сучасні пісні, або пісні із кінофільмів. Ми робили в джазовій манері. І у нас є такий міні-концерт таких цікавих кавер-версій, ну, більше в джазовим обробіткам. І ще Славік зробив це як переложення, або, в принципі, аранжировкою можна назвати. В філармонії ми вже виступали, у нас є состав. Рояль, ударний бас, контрабас і саксофон. Вот. І він робить переложення джазові. І ми успішно з ними виступаємо. Ви казали, що у вас є кліпи свої. Це у якому стилі? Де їх можна побачити? А от якраз кліпи в естрадному стилі. Тому що так сложилось, що я теж пишу пісні. І наскільки сильно я люблю творчество великих композиторів і народне творчество, але також хочеться і частичку свого щось робити, вкладати. Я пишу пісні, і є у мене, да, некоторі кліпи на моє личне, вже, так сказати, творчество. Тобто можна так і шукати Тетяну Лаврик і побачити ваші роботи? Да. А ви ще, окрім того, що співаєте самі, ви навчаєте, працюєте як педагог. Як ви до цього прийшли? Це випадково вийшло, чи якийсь випадок, мабуть, був? Що вас до цього підштовхнуло? Ви знаєте, просто, мені кажеться, ты не можешь все время поглощать, тебе нужно что-то отдавать, и в этой взаимосвязи рождается что-то новое. Я очень люблю детей, я сама когда-то была ребенком, я понимаю, как это важно, когда с тобой делятся опытом, как это все происходит, а как на сцене, ведь не каждый педагог бывает на сцене, правда же, бывает, ну, не все концертируют, не все выступают, есть чем поделиться, и мне хочется рассказать детям, как это, когда ты на сцене, да, это не просто вот в классе. И мне очень нравится этот процесс, когда я вижу в ребенке результат, хоть какой-то, но это очень важно, когда ты понимаешь, что вот ты что-то можешь изменить в лучшую сторону. Я больше 10 лет уже преподаю вокал в школе, в детской школе искусств номер 3. Раньше вела хор, потому что я закончила консерваторию как хормейстер и вела хоровые дисциплины, а потом занялась очень плотно именно вокалом. А що складніше, сольного виконавця виростити, чи зладнати хор, зробити його злагодженим? Знаете, здесь невозможно так сказать, потому что хор — это гармонический строй, это как командная работа. Там ведь если кто-то один, как сказать, не туда, то это слышно. То есть ты должен быть настолько сосредоточенным. Это потрясающе сложная работа. Выстроить огромный коллектив, чтобы они звучали как один человек. Но в то же время, когда ты вокалист, ты выходишь, ты как оголенный провод, да. Ты абсолютно вот, как это сказать, на ладони. Тебя видно отовсюду, и малейшее твое какое-то
прокол тоже видно. Поэтому и там очень сложно по-своему, и здесь очень сложно. А вот что наикрутейше в педагогической деятельности? Когда твой ученик показывает результат именно такой, который ты от него хотел. Вот ты ждешь, что все-таки проявится. Когда он достигает чего-то, что вот не в стол это все идет, а в человека. А можете дать такую практичную пораду, как от вокалиста? Вот зараз весна, вона така ще трошки мінлива, всі починають хворіти. І от я знаю, що у вокалістів точно є рецепти, як позбутися хвороби, зробити так, щоб можна було, хоч співай, хоч розмовляй. Да, есть замечательный рецепт, который, кстати, поможет не только вокалистам, но и дикторам, и ведущим, и актерам. Если вдруг сипят связки, нужно обязательно взять анисовые зерна, столовую ложку, заварить их в стакане кипятка, добавить туда чайную ложечку коньяка и медика и принимать по столовой ложке, потом вот этот вот стаканчик, ровно через полчасика. И поверьте, за сутки у вас восстановится голос. Ни одно средство так не помогает, как это. Супер. Давайте еще... У нас є трошки часу, поговоримо про ваші творчі плани. Що найближчим часом планується? В ближайшее время у меня планируется сольный концерт в концертном зале имени Глинки. Он будет 19 апреля в 5 часов вечера. Всех приглашаю, приходите. И из таких еще глобальных мероприятий у меня планируется еще конкурс в Днепропетровске в консерватории имени Гмирі. Туда тоже готовлюсь. Давайте трошки еще про концерт. Що там буде, що буде цікаво? Які сюрпризи очікують на глядачів? На концерте будет очень интересно, потому что это замечательная классическая музыка, потрясающе красивые оперные арии в сочетании с великолепным скрипачом Владимиром Галиченко, который будет мне помогать создавать великолепную атмосферу. Также его струнный квартет будет участвовать. Концертмейстер Аланта Дамаскина будет мне помогать. И, в принципе, сюрпризы будут музыкальные, конечно же, потому что там будут очень сложные произведения, к которым я готовлюсь. Ну и наостанок я вас попрошу зараз співоче так вокально запросити наших глядачів на свій концерт. Спробуємо. Да, попробуємо. Дорогі друзі, приходите на мій сольний концерт. Дякую вам. Мої оплески. Глядачі точно там аплодують біля своїх екранів. Дякую вам за розмову. Ну, а для наших глядачів у нас є іще дещо цікаве. Світ музики дуже різноманітний, але як звучить рок-група, симфонічний оркестр чи, наприклад, капела бандуристів, нам з вами легко уявити. А от якими звуками була наповнена наша старовина? Про давні, рідкісні та надзвичайні інструменти зі своєї колекції буде розказувати Денис Васильєв в нашій новій рубриці «Інструменти з історією». Доброго дня! Мене звати Денис Васильєв, я директор музею історії музичних інструментів Барабанза. Сьогодні я розповім вам про дуже надзвичайний та цікавий музичний інструмент, який зветься дримба. Як вона звучить? Зараз я вам це продемонструю. Саме так звучить звичайна українська коломийка. А я дримбу собі куплю, хоч би і буду босий, аби дримба загравала біля мого носа. Такими веселими жартами українці скращували свій вільний час. Для козаків це був дуже зручний інструмент, бо його розмір, а саме невеличкий розмір цього інструменту, він надавав можливість мандрувати будь-де, тобто тримати цю дримбу біля себе у кишені або за поясом.
Це такий невеличкий металевий інструмент, який має таку структуру, як рамка, міндик. І, власне, все дуже просто. Ви притуляєте цей інструмент до рота і починаєте дримбати. Саме так навчав грі один славетний мольфар Михайло Михайлович Нечай, який був дуже видатним дримбарем. Саме завдяки йому ця дримба поширювалася в сучасному просторі, в сучасному вимірі часу. Але зараз по Україні надвигається нова така хвиля майстрів, які виготовляють сучасну дримбу. І їх дуже багато, тому дримба, гра на дримбі набирає нових обертів. Тому такий сучасний інструмент дримба, от як оця дримбочка, можна використовувати будь-де. Ми маємо дуже багато схожих назв, як зветься українська дримба українською, іншими мовами, не лише українською. Тобто російською це зветься варган, румунською це доромб, німецькою це маультромель, в Тибеті, в Індії, в Китаї цей інструмент зветься мурчунга, в Китаї є подібні інструменти, які звуться данмой. І дуже-дуже-дуже багато у нашої української дримби ми маємо родичів. Тому це дуже поширений, майже всесвітньо відомий інструмент, але під різними назвами. Такі інструменти мають кодові назви протиінструменти, бо вони були вигадані багато-багато років, а навіть сторіч тому назад. Легенда каже, що одного разу мисливець пішов до лісу і побачив, як після буревію ведмідь грає на щепині деревини і видає такі звуки, так бом-бом. І коли він повернувся додому, він запросив коваля і розповів йому цю чудову історію. І каже: «Друже коваль, зроби мені такий чудовий інструмент, як у ведмідя я бачив». Коваль сказав: «Дай мені час на міркування», ну і за декілька днів зробив цей чудовий інструмент. Тобто цей міндик, язичок, як його звуть, душа, ще називають його, це така щепа, на якій грав ведмідь. Тому зараз я заграю вам ще одну дримбарську мелодію. Отже, це була українська дримба. Дехто прагне відзначати професійні свята тим, щоб працювати у цей день, хоч трохи менше. Але це точно не відноситься до людей мистецтва. 29 квітня відзначають Міжнародний день танцю. І в Палаці Орбіта вже кипить робота з підготовки до хореографічного шоу «Це місто танцює». Що готують танцюристи і які сюрпризи очікують на глядачів, дізнавайтесь у нашому сюжеті. У Палаці культури «Орбіта» вже розпочали підготовку до третього щорічного хореографічного шоу «Це місто танцює», присвяченого Міжнародному дню танцю, який відзначається 29 квітня. У цьому році концепція шоу – це 4 сезони, тобто ми будемо показувати життя нашого міста сезонами. Якщо у минулому році ми взяли за основу концепцію «Місто за 24 години», тобто за день ми спробували показати життя нашого міста. Порівняно з програмою минулого року, трішки сюжет ми ускладнили, також ускладнюються ще саме постановки номерів.
мастер-костюмерів, тому що будуть і реквізит певний, з яким будуть працювати, скажімо так, наші актори юні. Ще також технічно ми трошки ускладнили. В шоу-програмі задіяні три хореографічні колективи, які працюють в Палаці культури. Учасники колективів спортивного танцю «Вінт» та степ-танцю «Топар Денс» готують спільний номер про осінь. Ну, от у нас якраз є такий. Ну, ось у нас якраз є один номер, який ми робимо спільно зі степом. Ви знаєте, це цікаво. Здавалось би, два стилі, які зовсім аж ніяк разом. Але ми ось другий сезон уже виходить, співпрацюємо. У нас виходить, ми спілкуємось, пробуємо. Общаємося, пробуємо. Головною родзинкою виступу керівник студії «Тепер Денс» Дмитро Кругляк називає перкусійний жанр, адже степувати будуть не тільки взуттям, а й різними предметами. Дітям дуже сподобалось, вони поєднались, вони потоваришували один з одним. Тепер мені здається, що це один колектив, мабуть, бо вони друг другу ходять у гості, переписуються, вони спілкуються, вони знайшли спільну мову і взаємодіють один з одним, як, власне, один колектив. Задіяний в хореографічному шоу ще один колектив «Браво» на сцені буде демонструвати зимові забавки. Щоб відтворити катання на ковзанах, учасники колективу пересуватимуться на роликах. Серед вихованців на сцені і їх тренер Антон Сафронов. Він також буде виступати з вихованцями на сцені. Тематика новогодня, вони веселяться. Тематика новорічна, вони радіють, катаються на ковзанах, грають у сніжки. Тобто така вулична зимова сцена. Цікаво, ось як раніше у дворах заливали каток, каталися, стрибали, бігали, посміхались, раділи життю. Прем'єру хореографічного шоу «Це місто танцює» запланована на 19 квітня у Палаці культури «Орбіта» о 18:30. Ну, а на цьому у нас все. Бажаємо вам натхненного і мистецького наступного тижня. Рефрен прощається із вами. Бувайте!